Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події середи дивіться просто зараз. Кожна злива стає випробуванням. У Чаплях дощ перетворив дороги на справжні гранд-каньйони. Заграло зеленими барвами. У Дніпрі на житловому масиві Лумівський висадили майже півсотні ялівців. Може дати фору суперкарам. Дніпровські майстри оновили до невпізнаваності вухастий запорожець. У Дніпрі стартував Кубок міста із класичних шахів. За призи турніру борються 30 шахистів. І про це та інше більш детально. Порятунок тих, хто тоне, справа рук їх самих. Для мешканців селища Чаплі це не абстрактне прислів'я. Кожен рясний дощ для них справжнє випробування. Потоки води змивають у них все на своєму шляху – дерева, дороги, городи. Нещодавні безперервні зливи практично зруйнували міжквартальні шляхи і залили багнюкою центральні вулиці. У своїх бідах місцеві звинувачують фермерів, які розорали поля та знищили сади, що затримували воду. Однак проблема не лише в цьому, кажуть експерти. Ситуацію досліджували журналісти відкритого. Рятуються від великої води, як можуть. Поблизу кожного будинку на вулиці Дубінінській селища Чаплі імпровізовані захисні споруди. Біля одних – насипані горбочки, біля інших – вириті траншеї. Місцеві кажуть, інакше вода б стояла у подвір'ях після кожного дощу. Я зробив трошки з камня, з бута вилажив рамочку рівненьку і зверху вилажив кирпичом. Воно і вище робиться. А якщо не було дамбочки, вона вийшла, йшла я туди вся вниз. Вода в мене під хату вода була. Олександр розповідає, мешкає тут все життя, але така ситуація спостерігається лише кілька останніх років. Каже, причина в замуленому дренажному каналі, про місце знаходження якого зараз можна хіба що здогадуватися. Раніше оце тут вода текла. Оце була низина, і оце все тут була чистий, хороший канал, по якому текла вода. І вона йшла туди у нас в річку Шиянка. А зараз це все воно порослями поросло, і там мусором забито, так що вода сюди навіть не поступає. А за кілька кілометрів на вулиці Житній зливи перетворили дороги на справжні гранд-каньйони. Місцеві бідкаються. Потоки води змили все на своєму шляху, залишивши по собі багнюку та величезні промойни із чорноземом. У своїх бідах звинувачують фермерів Любимівської громади, чиї поля знаходяться вище їхніх будинків. Кажуть, аграрії знищили сади та розорали поля. Сад убрали, викорчували повністю. А як був сад задержував воду, вона ж коріння задержує воду. І вода йшла отак горою. Я вийшла і кажу, я не поняла, що дамбу прорвала. Це от ви подивитесь наверх, посмотрите основной канал. Там отака от труба для того, щоб вода уходила в бок. Тобто вона не пропустить всю воду. Вода йшла, крайній сусід говорить, вода йшла по колено, по полю. Ну, яка канава може пропустити такий об'єм води? Однак відкриті, незахищені нічим ґрунти – не єдина причина затоплення Чаплів, акцентує доцент кафедри наук про землю Національного університету імені Гончара Володимир Манюк. Якщо брати верхню точку цього рельєфа, на короткий відстань, буквально там дуже близько, міняється абсолютно відмітка від плюс 100 до 50 – це рівень Дніпра. І уявіть собі, на такій відстані, звичайно, все, що велика злива, величезні потоки води несуться стрімко вниз по схилу. Це головна причина. Це
перепад висот. У Любимівській громаді, кажуть, проблеми із підтопленням чаплів є. Поля, про які йдеться, це паї селян. Зараз вони здають їх в оренду. А сади, про які згадують чаплинці, виробили, коли розпайовували землю. Проте, зазначають в ОТГ, від розв'язання проблеми не відкараскуються. Кажуть, тільки но підсохне земля, планують для початку розчистити дренажний канал. Что там можно сделать, вот, допустим, первоочередное, чтобы защитить улицу Житнюю? Там такое вот есть котлован, да, значит, из которого выходит труба, и эта труба идет в специальную дренажную траншею. Дренажная траншея идет вдоль садового товарищества и впадает в канал. Нужно просто выделить экскаватор там на день, на два и углубить этот котлован, прочистить эту трубу. Однак кардинально у такий спосіб селу Чаплі не допомогти. Тому вже цієї середи мешканці села, представники Любимівської громади та міськрада Дніпра зберуться в адміністрації Самарського району. Спробують спільно напрацювати план вирішення нагальної проблеми. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Проходу немає. У Дніпрі перекрили частину пішохідної зони на Січеславській набережній від вулиці Воскресенської до Половицької. Все через обвал, що стався минулого тижня після довготривалої зливи. Як повідомляють у Дніпровській міськраді, питання про ремонтні роботи винесли на обговорення міської комісії з техногенно-екологічної безпеки. Вже сьогодні комунальники ділянку обнесли огорожею. В першу чергу це було проведено візуальне обслідування. Теперь будут работать специалисты, которые будут узкие специалисты по узкому профилю. Каждый в своем направлении, они будут уже обследовать более детально всю набережную и будут давать свои рекомендации, проекты устранения, стартов и так далее. У Дніпрі суд визнав незаконним рішення міськради про тарифи на парковку у 10 гривень на годину, що діяло до червня цього року. Як повідомляє позивач, представник громадського контролю Денис Селін, сьогодні третій апеляційний адміністративний суд відхилив апеляційні скарги Дніпровської міськради та виконавчого комітету. Відтак, доповнює активіст, раніше встановлені тарифи визнали неправомірними і як наслідок незаконні оплата за паркування та штрафи, що збирали паркувальники. Втім, нині у міськраді затвердили нові тарифи. Нагадаємо, зараз максимальна ціна 20 гривень за годину у зоні зі шлагбаумами, потім 18 гривень за годину у зоні С. Юристи громадської організації вже готуються оскаржувати і їх. Український парламент підтримав податкову амністію. Відтак, з 1 вересня 2021 року по 1 вересня 2022 українці, що до цього ухилялися від сплати податків, можуть добровільно подати декларацію та уникнути покарання. Це стосується майна, яке людина отримала до початку цього року. Разом з тим, президент Зеленський наклав вето на прийнятий Верховною Радою раніше закон щодо брехні в деклараціях. Глава держави вважає, що поправки депутатів до закону дозволять чиновникам приховувати свої статки. Також, повідомляють в Офісі президента, одна з поправок дозволяє карати чиновників за умисне неподання декларації лише обмеженням волі, тоді як Зеленський наполягає на позбавленні волі за таке порушення. Коротив собі віку через гроші. У Дніпрі у п'ятиповерхівці, що по вулиці Старокозацькій, літній чоловік покінчив життя самогубством. Його бездихане тіло з вогнепальним пораненням голови знайшла дружина і викликала правоохоронців. Поряд із чоловіком оперативники знайшли зброю та гільзи. За інформацією з соцмереж, чоловік зважився на фатальний крок через борги. Близько 11-ї години до поліції надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир по вулиці Староказацька в місті Дніпро виявлено тіло чоловіка. Виїздом на місце правоохоронці встановили особу чоловіка, йому 61 рік. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за фактом самогубства. Всі обставини встановлюються. Оновлений центр надання адмінпослуг відкрили у Верхньодніпровську. Він у холі міського будинку культури. Фахівці обслуговуватимуть 38-тисячне населення громади і одночасно зможуть приймати до 8 відвідувачів. Спектр послуг широкий – від реєстрації актів цивільного стану до держдопомоги, реєстрації бізнесу, оформлення субсидій та пенсійних послуг. А також є окремий спеціаліст, що консультує. Крім того, філії центру адмінпослуг діють в 11 старостинських округах територіальної громади. Там приймають спеціалісти із соціальних та земельних питань.
Это точка, которая может полностью обеспечить нашу громаду дистанционно, и не надо бегать по всем инстанциям, получать и решать свои какие-то вопросы. Потому что задача стоит, вот сегодня наш СНАП оказывает 140 услуг, но задачу, которую я ставлю перед собой и перед СНАПом, мы должны оказывать здесь 400 услуг. Мы должны закрывать все вопросы. Конечно, зручно. Ну, я думаю, що буде зручно всім. Раніше зверталась на раніше, де вони там знаходились, то ну, відповідно, вони себе вели коректно. Я не скажу, що там грубили чи ще що, було все нормально. Я думаю, що і тут вони не впадуть лицем. На Дніпропетровщині ремонтують дорогу Дніпро-Павлоград. Техніка працює одночасно на декількох ділянках. На одних фрезерують, на інших облаштовують перший шар нового покриття. Водії кажуть, зазвичай на дорозі були лише ямкові ремонти. А от у планах підрядників не тільки оновити дорожні покриття, а й привести до ладу наземні та підземні переходи. Довжина магістралі – понад 60 кілометрів. Дорога з'єднує три райони області. Дай Бог вам здоров'я всім і тим людям, які роблять дорогу. Ми хоч наконец-то поїздимо по настоящій дорозі. Буде усилене дорожнє полотно, буде встановлені нові дорожні знаки, розмітка, освітлення, де це передбачено проєктами. Тобто ця траса буде сучасною і найкращою. Ця дорога отримує після оновлення індекс М30 і вона стане частиною великої дороги Стрий-Зварине, яка з'єднає схід і захід нашої країни. Заграло зеленими барвами. У Дніпрі на житловому масиві Лумівський висадили майже півсотні ялівців. Так підтримали міську акцію «Дніпро квітучий». Які куточки ще озеленять, знає наша Дар'я Пшенична. Ось на цьому місці на вулиці Висоцького 2 раніше ані деревця. Нині місцину озеленюють молодим ялівцем. Дерева потрібно саджати не глибоко, аби земля вкрила коріння, кажуть фахівці. Потім рясно скропити водою. І тепер ми поливаємо, заливаємо з усіх сторон, кілька відер. За рік саджанець виростає на 12 сантиметрів, а доросле дерево сягає у висоту 1,5 метра. Проте ялівець потребує особливого догляду. Перший рік цю рослину необхідно буде підрізати, щоб зняти оці кінці. Тоді рослина набирає форми, вона стає, можна сказати, гуща, ширша, об'ємна. Жителі зеленій ініціативі зраділи. А тут пустирник був, як везде. Трава росла та більше нічого. Бур'яний. Зараз лучше, красивіше. Загалом на житловому масиві Ломівський висадили 70 саджанців ялівцю. Так створили цілу алею. Ми продовжуємо висаджувати алеї саджанців можжевельника. У нас вже місяць назад ми висадили більше 100 кустів і деревів по вулиці Калінова. Зараз ми продовжуємо. У нас ще на сьогоднішній день висадка на 6 локаціях. Такі ж вічнозелені саджанці невдовзі з'являться на вулицях Малиновського, Калиновій та проспекті Слобожанському. Дар'я Пшенична, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». 15 червня в Україні завершується основна сесія ЗНО. Фіналізували її тестом із географії. За даними Українського центру оцінювання якості освіти, на екзамен зареєструвалися 175 тисяч людей. З них понад 14 тисяч абітурієнти з Дніпропетровщини. У тесті понад півсотні завдань. За їхнє правильне виконання можна отримати 90 балів. Результати мають оприлюднити до 30 червня. Всі учасники цьогорічного ЗНО, які не змогли взяти участь в ньому через поважні причини, складатимуть тести під час додаткової сесії. Вона з 29 червня по 14 липня. Ще 242 мешканці Дніпропетровщини подолали коронавірус, а от за останню добу додалося 82 нових хворих. Такі дані наводить обласний департамент охорони здоров'я. Лідером залишається Дніпро, трохи менше випадків у Павлограді та Кривому Розі. Тих, хто здолав хворобу, більше, ніж захворілих і в Україні, повідомляють у МОЗ. Так, за минулу добу одужали понад 5 тисяч українців, а от захворіли більш ніж 1000. Найбільше хворих на корону у столиці Донецькій, Харківській та Хмельницькій області.
1 липня у застосунку «Дія» мають з'явитися ковід-сертифікати. Про це повідомили в прес-службі Офісу президента України. Наразі у Міністерстві цифрової трансформації допрацьовують нововведення. Нагадаємо, Угорщина та Молдова вже визнали українські довідки про вакцинацію. Подібні угоди в Міністерстві внутрішніх справ готові укласти з іншими країнами до того, як єдиний механізм визнання сертифікатів вакцинації затвердять на загальноєвропейському рівні. Замість реєстратури контакт-центр у Кам'янській амбулаторії номер 1 відтепер із 7.30 до 20.00 працює багатоканальна телефонна лінія з єдиним мобільним номером. У контакт-центрі прийматимуть дзвінки три оператори, які допомагатимуть пацієнту записатися на прийом або ж з'єднують хворого із сімейним лікарем для консультації. Детальніше в наступному сюжеті. Записатися на прийом до лікаря, отримати консультацію або укласти декларацію. Відтепер все це пацієнти лівобережної амбулаторії Кам'янського можуть зробити за єдиним номером телефону. Так, вам треба через сімейного лікаря взяти направлення, потім до хірурга. Раніше ні, немає прийому. Ви можете підійти після прийому в живу чергу. Номери контакт-центру розмістили на стінах медзакладу, а всім, хто звертається до реєстратури за старою системою, роздають візитівки із інформацією. Окрім телефонної лінії, у медзакладі створили й електронну скриньку, куди пацієнт може направити свій лист та отримати зворотній зв'язок. Наш контакт-центр працює з 7.30 до 20 години. В телефонному режимі можуть зателефонувати в наш контакт-центр за єдиним телефоном. Єдиний телефон є на стендах, є в соціальних сетях, у нас візитки ми створили, які ми будемо видавати, роздавати пацієнтам. Вони можуть зателефонувати за цим телефоном і отримати всю інформацію і всі бажання, які в них є, виконає оператор нашого контакт-центру. Для контакт-центру в медзакладі облаштували кабінет на трьох фахівців. Коштом міського бюджету приміщення відремонтували, а за рахунок Національної служби здоров'я України придбали обладнання. Людині не потрібно більше там запам'ятовувати, записувати багато номерів там своєї амбулаторії чи свого лікаря. Єдиний контактний номер, за яким йому можуть його проконсультувати, записати на прийом. Це дозволить нам, скажімо так, розширити і взаємодію із пацієнтами і взагалі збільшити комфортні умови перебування самого медичного персоналу, тому що це безпосередньо нові ремонти, а це якісне освітлення, нова комп'ютерна техніка. Такий розумний розподіл дзвінків, кажуть в амбулаторії, допоможе уникнути черг у реєстратурі, а незабаром контакт-центри з'являться і в інших медзакладах Кам'янського. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі чиновники, науковці та юристи шукатимуть шляхи вирішення екологічних проблем. 16 та 17 червня у місті пройде перший всеукраїнський форум «Урбан Конгрес Дніпро». Серед тем – правові основи захисту довкілля, сучасні підходи екокультури, проєкт «Зелені міста». Крім того, кажуть організатори, учасники обговорять стратегію сталого розвитку в Україні, яка розрахована до 2030 року. Мы определим самые такие болевые точки и поймем масштабы необходимых инвестиций для решения различных проблем. А что будут финансировать? Финансируют экологический транспорт, финансируют мониторинг воздушного бассейна, озеленение городов, кому и каким темам мы наиболее готовы к их реализации. Вот это будет решать этот саммит. А в таком формате? Саме з залученням такої кількості експертів і з фокусом саме на регіональну проблематику, по суті справи, таких заходів не вистачає. І дуже чудово, що ми знову зберемося для фахового обговорення важливих питань. Зокрема, блок екологічного моніторингу буде. У Дніпрі незвично презентують космічну історію міста. Зроблять це за допомогою нового арт-об'єкту «Ракета часу». Він стане частиною великого проєкту, який дніпряни побачать вже у вересні цього року. У парку Гагаріна з'являться 20 ракет. Всі вони різнитимуться одна від одної унікальним дизайном. У такий незвичний спосіб автори ініціативи вирішили розказати про долі тих, хто працював на підприємствах космічної галузі міста. Історії розмістять у спеціальних медальйонах.
Це буде так відчинятися, так? Ми тут будемо бачити невеличкі історії. Це буде близько 70 чи 60 історій на всі ці невеличкі ракеті. Кожна історія, вона буде присвячена, за думкою авторів цього проєкту, одній людині. І взята зі спогадів її родичів. Може дати фору суперкара. Так, механіки музею машини часу характеризують свій експонат – вухастий запорожець. Кажуть, він розганяється до 100 кілометрів за 10 секунд та регулярно бере участь у ралі. Проїхалася з вітавцем і наша знімальна група. От стандартного автомобиля отличается улучшенной светотехникой, расширенными колесными дисками, усиленной ходовой частью, форсированным с 40 до 60 лошадиных сил двигателем. Оновили до невпізнаваності старенький ЗАЗ-968 у Дніпрі. Над тюнінгом працював весь колектив музею. Легендарний запорожець часів СРСР неодноразово брав участь у раллі. У этого автомобиля серьезные доработки, они именно сделаны по воспоминаниям Александра Лося. Від початкового варіанту автівки лишився тільки кузов, та й те частково. Встановили внутрішній каркас безпеки та полегшили машину на 200 кілограмів. Попри зміни, мотор зостався на старому місці, ззаду машини. В задній частині цього автомобіля ми бачимо його рідний двигатель. Ну, опитні за заводи одразу побачать, що тут не так. Тобто встановлений другий генератор, чтобы можно было питать мощную систему светотехники. Из внешних таких отличий также установлен двухкамерный карбюратор Weber, который как раз позволяет достать всю мощность из этого мотора. Цей вухастий запорожець – регулярний учасник заїздів раллі-пікнік. Навіть взяв срібло у перегонах 2018 року. Почути про оновлення автівки – це одне, втім побачити, що вміє ця машина – зовсім інше. Тепер саме час випробувати запорізького монстра. Автівка розганяється до 100 кілометрів всього за 10 секунд і без зусиль досягає швидкості 140 кілометрів на годину. Для контролю оборотів додали тахометр і ще два прибори позаимствовали. Це амперметр, який показує зарядку другого генератора, і датчик давлення масла. Оскільки давлення масла в цьому автомобілі такий ключовий момент, ця машина з воздушним охлаждением, і охлаждається вона, відповідно, також маслом. Тому ці параметри температури масла і давлення, звісно, треба контролювати. Також у музеї серія радянських ралійних автівок, присвячених різним дніпровським гонщикам. Ми почали вивчати питання історії гонщиків, які є в нашому місті. У нас розкритий стенд юбілярам. Вони постійно у нас змінюються. Зараз це юбіляри, яким 70 і 80 років. Це Борис Перхат і Станіслав Журавльов. Ну і в цьому році був ще один юбіляр Олександр Ось, чемпіон СССР. Ну, йому своєобразний пам'ятник – це та машина. Раритетний запорожець нині готують до перегонів. Змагання пройдуть 19 червня у Дніпрі. Стас Коновалов, Сергій Язовський, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Баскетбольний клуб «Прометей» – чемпіон України. Команда із Кам'янського з рахунком 3-0 у фінальній серії плей-офф чемпіонату України здобула перемогу над баскетбольним клубом «Запоріжжя». В останньому матчі кам'янчани на виїзді перемогли суперників з рахунком 88-83. Таким чином, «Прометей» вперше в своїй історії завоював золоті медалі української чоловічої баскетбольної суперліги. Дуже радий, поздравляю всіх, руководство тренерів, партнерів. Все бились до конца, все были единственной командой. Последние два месяца были вообще невероятные в команде. Эта атмосфера, эта сплоченность не только с игроками, с тренерским штабом, со всеми, с руководством. Все были как одно целое, все бились до конца, все бились друг за друга. Я считаю, что победа ребят – это победа общего клуба «Прометей». И, наверное, все-таки что-то мы сделали правильно. Правильного тренера, правильных игроков поменяли. Я огромною благодарністю хочу сказати, пацани, спасибо. І до новин спорту. У Дніпрі стартував Кубок міста із класичних шахів. За призи турніру поборються 30 шахистів. Протягом 9 днів змагань вони зіграють 9 турів за швейцарською системою. Контроль часу – 90 хвилин на партію кожному гравцеві, на додачу 30 секунд за хід. Все найцікавіше про перший день змагань розповість наш В'ячеслав Куліш.
Перший хід Е2-Е4 і турнір розпочато. За шаховими дошками 30 учасників. 20-річний В'ячеслав Борисенко – один з найтитулованіших спортсменів Кубка Дніпра. Міжнародний майстер і учасник чемпіонатів Європи та світу. Я займаюся з 6,5 років. У мене 4 старших брата, шахматна сім'я. І мене так в шахмати я втягнувся. Достатньо вже довго займаюся шахматами. З 14 років я майстер спорту, міжнародний майстер. Опит і міжнародних соревновань, всеукраїнських. Спортсмен ділиться за порука його успіху у правильному розрахунку сил протягом турніру. Партія може длитися і 2 часи, і 3, і 5 часов з додавленням. Кожен ход час додається. І 9 турів. Головне правильно розподілити сили на всі дистанції. Натомість 10-річний Михайло Коваленко тільки розпочинає свій шаховий шлях. Спортсмен-першорозрядник ретельно підготувався до домашніх змагань. Для кожної шахової партії розробив стратегію, ділиться юнак. За чорних у мене буде одна схема, за білих – друга. Я більше дебютів грачів проводжу. Ну, мені подобається за білих вересовий проводити. Там ловушка є. В начале с ходом конь c3, d4, d5, конь c3, конь f6. На Кубку Дніпра шахісти змагатимуться між собою за швейцарською системою. Для спортсменів це підготовка до осінніх стартів, кажуть у федерації. Це буде називаємо швейцарська система. Более сильные, которые показывают результат, будут встречаться с более сильными соперниками, те, кто проиграл, встречаться с проигравшими. Шаховий турнір у Дніпрі – до 23 червня. Чемпіони і призери змагань отримують дипломи та грошове заохочення. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Натхнення вам та наснаги. А ще більше інформації читати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Її номер 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.